Я хочу вас привітати. Христос народився. Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни. І не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається. Отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком, та Богу покорилася сповна. Її зустріли ясла і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюються в напрямках дороги. Ось Йосип сам, змішались почуття. Хіба він дбати буде про святого? А міг слова відкинути з небес. Марію міг від себе відпустити. Тоді тягар незручностей би щез, і легше би було життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог. Бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч для двох у яслах немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги. Йдуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету провели Месію. Хтось це звіщає нині у піснях, ще чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Ти йдеш туди, куди так тяжко йти, уламки власних мрій порою бачиш. Не знаєш, де притулок віднайти. В переживаннях тільки гірко плачеш. Прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу, ми правильно поставимо мету. Обернеться у благо наболіле. І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожче й хлів, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Вифлеєму. Коли промовиш Господу слова, мені по слову буде хай твоєму.